Всім привіт, ви дивитесь Кривбас Авто, і сьогодні ми знімаємо, як каже Михайло, іміджовий автомобіль. Всім привіт, це Range Rover Sport 2007 року, дизель 3.6, потужна V-образна вісімка, майже 300 кінських сил. Третє покоління Range Rover випускалося з 2002 по 2012 рік, з рестайлінгами в 2005 та 2010 роках. Серед особливостей цього покоління були жорсткіший безрамний кузов, який замінив традиційну для позашляховиків раму сходового типу, і повністю незалежна підвіска з взаємопов'язаними пневматичними пружинами. Які плюси ти бачиш для себе в цьому авто? Для мене це справжній сюдохід, справжній позашляховик, який пристосований для міських умов. Ось це, по-перше, мабуть, самий великий плюс його. А ті глядачі, які бачать цей Range Rover на вулиці, або бачать ще десь, або в якихось фільмах, для них найголовніший плюс, я переконаний, це його зовнішній вигляд і виразительні панти цього автомобіля. Ну як же без пантів? Панти понад усе. Ідемо в салон. Ми в салоні Range Rover. Звісно, все дуже якісно. Справжнє дерево. Дуже багато різноманітних кнопочок. Справжня шкіра, дуже зручна, ергономічна машина. Деякі особисто для мене незрозумілі речі. Наприклад, мені незручно досить далеко склопідйомник, але це, ну, звісно, дрібнички. З того, що одразу кидається в очі, це телефон, розположений, кнопочний телефон, розположений на передній панелі. Але це не кнопочний телефон, це мультимедійна система. Ну, це так, що не дуже подобається. А взагалі, це, звісно, якісно, як і має бути в Range Rover. Ми можемо казати дуже багато про кліматичну установку, про електропривід сидінь, але оце, що ми бачили до цього в інших авто, все це представлено тут. Цих автомобілів базових комплектацій просто не існує. Вона може бути більш дорога за що того, що вона більш оздоблена більш дорогими матеріалами. Все, більше нічого сюди додати неможливо. Що тобі не подобається в Range Rover? Мені не подобається ціна на обслуговування та на запчастини. Оце дійсно, що мені не подобається в Range Rover. Вона, я рахую, що дуже завищена. Наскільки дорого його експлуатувати? Це дорожче, ніж, наприклад, X5 або Q7? Якщо ми кажемо про використання оригінальних запчастин, та якщо ми будемо заїжджати до офіційного сервісу, то це дійсно буде дорожче, ніж X5 та Audi Q7, ну і те, що ми можемо там поставити в одну лінійку з цим авто. Range Rover 2007 року все ж таки коштує грошей. Яку нову автівку можна придбати за ці гроші? Друже, ну я впевнений, що це буде не позашляховик, більш скромне авто, ніж Range Rover. Але будь-якої марки, як європейського, так і корейського виробництва, можна купити собі нормальне авто. Це є справжній позашляховик, справжній такий танк для болота, з занижуючою коробкою передач, з можливістю перемикання, використання цієї роздатки. Є режим пісок, є режим сніг, є режим їзди по трасі або по болоту. Все це вона розраховує сама, нам потрібно тільки переключити потрібний нам режим. Вона допомагає використовувати себе як справжній позашляховик. Ну що ж, друзі, а зараз невеличкий тест-драйв Range Rover Sport. Без системи стабілізації їде краще. Всім до зустрічі. Ви дивились автоогляд від Кривбас Авто. Це був Range Rover Sport. Побачимось.